В Україні є дві традиції, пов'язані з бюджетом. Одна – приймати його перед Новим роком, інша – переглядати напередодні виборів. Бюджет 2012 не став винятком. Хоч і готувався він із літа, був прийнятий лише 22 грудня. А 12 квітня, рівно за півроку до парламентських виборів, отримав порцію поправок. Із соціальним підтекстом. У традиції приносити бюджету жертву популізму є непередбачувані наслідки. Чим загрожує вітчизняній економіці роздування головного фінансового документу країни, читайте у тижневику «Інвестгазета». Посилена підготовка готельної бази України до Євро-2012 лише спочатку була предметом національної гордості. Після того, як більшість збірних, які грають в Україні, надали перевагу розміщенню в Польщі, Європу повели чутки про жадібних українських готельєрів і туроператорів. Треба визнати, що частка правди тут є, але вірно й те, що українська влада, захопившись будівництвом висококласних готелів, ще до початку Євро-2012 програла будівництво інформаційне. Чи зможуть вітчизняне готельне господарство і сфера турообслуговування зробити на Європі Європейській першості з футболу досліджували журналісти газети «Бізнес». Із 15 травня по 15 липня Україна відкриває небо для всіх наявних у світі авіакомпаній, в яких є відповідні ліцензії і дозволи. Закінчуються переговори з одним з найбільших лоукостерів. Завдяки цьому вдасться здешевити польоти до початку чемпіонату. Про це говорив на початку лютого віце-прем'єр-міністр інфраструктури Борис Колесніков. Також велика кількість різних авіаперевізників мали б забезпечити широкий вибір для пасажирів. Які авіакомпанії потраплять на вітчизняний ринок і чи зменшиться вартість авіаквитків, дізнавалися журналісти українського ділового журналу «Експерт». Україна має всі шанси стати країною, яка незабаром буде експортувати не лише зерно і молочну та м'ясну продукцію. Щоправда, у державі зі щедрим агропотенціалом чомусь не зростає, навпаки скорочується кількість фермерських господарств. Таких лише минулого року Україна втратила більше 100 тисяч. Одна з причин зменшення їх чисельності – нестача оборотних коштів. Можливі варіанти вирішення цієї проблеми висвітлює видання «Контракти». У медицині дрібних тем не існує, адже людські органи, як музичні інструменти в оркестрі. Стан зубів, приміром, є одним із найважливіших показників здоров'я людини в цілому. Тому важливо, щоб кожен, хто приходить у стоматологічну клініку, довіряв огляд і лікування зубів високопрофесійному спеціалістові. Ці та інші теми в інтерв'ю керівника стоматологічної клініки «Медістар» Віталія Дудка діловому журналу «Ком'юніті».